У Слов'янську правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні 18-річної дівчини. Як розповіла старша інспекторка Слов'янського відділу поліції Марія Тюрина, учора об 11 годині дня у мікрорайоні Артема чоловік озброєний ножем напав та зґвалтував дівчину. Вчора поліцейські встановили вже особу зловмисника, сьогодні затримали його. Дівчина запам'ятала прикмети нападника. Ним виявився 28-річний мешканець Слов'янська, раніше вже судимий за аналогічний злочин. Зараз вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. А за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 5 років. На своїй сторінці у Фейсбук начальник кримінальної поліції Донеччини Артем Кисько написав, що підозрюваного у зґвалтуванні знайшли та затримали протягом 8 годин та розмістив відео перших хвилин після затримання. Що ти вчора зробив? Ізнасилував дівчинку. Яку? Скільки років дівчинка була? Вона сказала, що їй 18. Де ізнасилував? В посадці, на лісному. На лісному. Ти приміняв щось? Да? Нож доставал, применял нож? Да. Зачем ты изнасиловал? Не хватало женщины.